Вітаю глядачів. Файного ранку. Ви дивитесь новини. Сьогодні відбудеться ЗНО з фізики на Тернопільщині. На нього зареєструвалося 465 осіб. До пункту тестування абітурієнтів допускатимуть від 10.15 до 10.50. При собі необхідно мати оригінал сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт та запрошення перепустку для участі у ЗНО. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться об 11 годині у двох пунктах обласного центру – це 15-та та 28-ма школа, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. В ньому зареєстровано понад 440 осіб і фізику складатимуть лише в місті Тернополі. Для цього використано буде два пункти тестування. Предмет фізику пишуть 3 години і, власне, цей предмет є непопулярним в силу того, що він досить є складний із переліку тих предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Але разом з тим фізика є одним із предметів при вступі до медичних навчальних закладів, тому частина абітурієнтів буде обирати фізику як саме цей предмет, і дуже невелика кількість обрали фізику як державну підсумкову атестацію. Наступний тест ЗНО з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня ЗНО складатимуть із біології. Складати цей предмет виявили бажання 1794 особи. Далі іспити ЗНО стартують 11 червня. З географії їх складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня для 462 осіб. Сьогодні через ремонтні роботи кілька тернопільських вулиць буде без світла. З 9 до 13 години світла не буде на вулиці Далека, 1.17, до 14 години на вулицях Митрополита Шептицького, 5, 6, 7А, 15, 16 та 17 та на вулиці Живова, 18А. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Три сакури біля Тернопільської третьої школи посадили її випускники. Таким чином вони долучились до проєкту «Ековипускний». Його для учнів 11 класів запропонувала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич на своїй сторінці у Фейсбук 27 травня. Ми на майданчику третьої тернопільської школи з поглибленим вивченням іноземних мов. Зараз випускники цієї школи, а це три класи, збираються висадити три сакури. Так, а лопата? Орудіє, хлопці. Обережно ті. Учень 11-го В-класу Олександр Кельнер пояснив, чому замінили запуск кульок на посадку сакур. Це було колективне рішення, загалом зібралися всі класи, і діти подали хорошу ідею, адже резина і гума – це погані речовини, які шкодять нашій екосистемі, і тому ми прийшли до рішення, що треба брати дерева. Вікторія Юрків з 11-го А розповіла, чому не хоче запускати повітряні кульки на випускний. Ми хочемо підтримати нашу природу, щоб не забруднювати її, тим більше, коли без цього можна обійтися. Також важливим експертом є те, що використовується в цих кульках гелій, який необхідний в медичних процедурах. І ми його нераціонально використовуємо, заповнюючи ним кульки, які тим самим вимають нашу планету. Класний керівник 11-го В-класу Марія Штокало розповіла, цьогорічні випускники першими долучились до акції «Ековипускний». Цей проєкт буде вперше в нас в школі, тому що завжди традиційно ми оце летючі кульки випускали випускники наші в небо. А цього року от діти вирішили зробити саме ось таке. Ми вирішили посадити саме сакури, тому що й планувалося на нашому цьому шкільному майданчику посадити алею сакур. Чому саме сакуру вибрали? Тому що сакура – це є символ швидкоплинності життя, врожайності, дитячих мрій. Приблизна вартість кожної сакури – 500 гривень, розповіла мати випускниці Олена Стаханська. Цим ми започаткували
традицію таку шкільну, коли кожен випускний клас буде садити своє якесь дерево. Ми висадили два види сакур, дві з них – це сорту канзан і одна – сорту фунгенза. Їхня вартість сопоставима одної сакури з вартістю кульок гелієвих на один клас, на випускників, які випускають кожен рік на останньому дзвонику в небо. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. У п'ятницю на висадженні сакури випускники почеплять стрічки зі своїми бажаннями. Це відбудеться під час святкування останнього дзвінка 31 травня, повідомила директорка школи Руслана Петрокушин. Також до ековипускного долучилися 11-класники 24-ї школи. Вони висадили одну сакуру, розповів директор навчального закладу Ігор Каразія. Також у проєкті взяли участь випускники 16-ї школи. Вони висадили 4 кущі самшиту, 8 туй, 150 кущів спіреї та 2 магнолії, повідомила директор школи Руслана Базунова. У мене все. Далі наступний випуск новин. Дивіться уже о 8-й годині.